Так, дивіться, нові рухи на TikTok. На TikTok Ангеліна придумай ти. Ти ж тут. Поки ми замішуємо новий рік, а потім ми придумаємо, що з ним робити. Замішуємо сніг. Замішуємо сніг. От бачите, ви вже підключилися, вже познайомилися з нашими глядачами трохи. Тепер нам треба представити. А я думаю, що 100%. Так, хочемо представити вам співачку з прем'єрним треком. До речі, о 11-й годині буде прем'єра кліпу на Ютубі. Це Христина Северина. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми дуже раді вітати вас в нашій ранковій студії і ще з такою запальною композицією. А я ще сказав би, дякую, що ви вже навіюєте такий невеличкий Новий рік. Ось 7 грудня, а вже Новий рік приходить до нас в ранкову студію. А вже не наче 37. Просто вже скоро почнуться новорічні свята, і я роблю сюрприз своїм шанувальникам, і тому новорічну пісню презентую саме сьогодні, щоб всі встигли насолодитися і відчути цей настрій. І вже скоро випаде сніг, і ми насолодимося цим настроєм та новорічними святами, атмосферою та навіть запахом мандарин. Я б сказав би, що ось ця пісня, мені здається, або вона буде зразу оригіналом в клубах, або, можливо, розберуть її на мікси, тому що тут запальна пісня, під яку хочеться танцювати. Мало українських пісень, під які включають на Новий рік, і є асоціація. Ось це ідеальна пісня на святкування. Як ви думаєте, ви коли створили цю пісню, ви робили одразу, щоб під неї танцювали, там розважалися, чи це було просто якесь таке натхнення? Ну, так, звичайно, я завжди хочу, щоб слухачі танцювали і веселилися під мої пісні, тому, звичайно, я думала про те, щоб вона була танцювальна і запальна. А от з чого розпочалось взагалі зародження цієї пісні? От були слова або ідеї, що попереду Новий рік, або ваш варіант. Чому саме ця пісня і ось в перечутті такого свята? Ну, взагалі, тема «Новий рік», і я розуміла, що потрібно написати таку пісню, адже в мене не було раніше пісні про Новий рік, і тому я подумала, що вона повинна бути про Новий рік, танцювальна і якось з якимось меседжем, тому що я в своїх піснях намагаюся якось трохи мотивувати людей, і тому там є такі рядки, що не потрібно сумувати, відкинути якісь там сумніви, загадати бажання, написати бажання, і тому я ось такими надихалася речами. Я б сказав, що це якась така новорічна магія, яка передається посилання. Така мантра новорічна. А ось загадувати бажання, тобто, можливо, цю пісню використовувати саме під час обряду загадування бажання? Так, коли кидають у келих шампанського і запалюють, знаєте, так? Записуєте, а ви робили так? Ну, звичайно, я думаю, всі робили. Включаєте мою пісню, і тоді бажання 100% збудеться. От, тепер ми знаємо секрет справжнього здійснення бажань. А ви так робили? Звичайно, але під цю пісню ще не робила. Цього року спробую і перевірю. І потім, якщо воно спрацює, ви кажете нам, і на наступний рік це вже обряд. Дивіться, ви можете зробити, загадати бажання на друге число. Другого числа воно збувається. Відповідно, третє ви кажете вже, збулося бажання. На наступний рік користуйтеся лайфхаком. Так, слухати пісню, загадувати бажання, і воно здійсниться. Розкажіть взагалі, хто ще працював над цією композицією, автор пісень ви, чи хтось вам допомагав в цьому плані? Ну, взагалі, я сама пишу пісні або у співавторстві. Цю пісню, це вже не перша моя робота, вона зроблена з Мариною Лекомбер, вона живе у Лондоні і саме продакшн робиться у Лондоні. Тому ми так в онлайні разом співпрацюємо і робимо разом пісні. А, пробачте, будь ласка, ось цей онлайн, це не складно для створення музичного твору? Ну, ні, ми там зіздзвонуємося, списуємося, але, звичайно, запис я роблю в Києві, а потім якось вони все роблять там. Тобто зведення і аранжировка пісні відбувається вже там, в Лондоні? Так, так, так. Ого, так сказати, що з Лондона до нас сьогодні прем'єрка прилетіла. Так, так. А скажіть, будь ласка, з чим ви ще надихаєтеся під час створення своїх музичних композицій? От, наприклад, на цю тему, що вас наштовхнуло? На новорічну, так. Ну, можливо, знаєте, я розумію, що це новорічні свята, ось ви сказали, але, можливо, знаєте, ви кажете мандарінки, можливо, це якийсь спогад, можливо, це ваше відчуття свята. Ну, взагалі, я, коли слухаю цю пісню, я чую ці дзвіночки, знаєте, ці фільми,
новорічні, коли Дід Мороз на санчатах і такі стукіт копит його оленів, ці дзвіночки, якісь сніжинки. У мене такий настрій зразу новорічний, є така атмосфера. Зразу згадую новорічний декор у торгових центрах, магазинах. І якось настрій підіймається, навіть якщо снігу ще нема, але так якось стає вже веселіше і радісніше. Сьогодні в 11 годині буде прем'єра на Ютубі. Це буде кліп, правильно? Ні, це буде прем'єра офіційного аудіо. Кліпу ще немає. А кліпчик буде? Ну, ми думаємо над цим, можливо, буде. Але я люблю тримати інтригу, тому все не розказую. Ага, то так, можливо, буде, але ви подумайте і спостерігайте, слухайте, тобто занотовуйте, можливо, десь і вийде. Слідкуйте там, підписуйтесь, слідкуйте за новинами. А дивіться, ми завжди, коли нас кажуть, що є такі інтриги, ми намагаємося нашим глядачам дати унікальну інформацію. Можливо, так. Якщо ви думали, то можливо вже з ким або якась ідея, ну трішечки так натякнути. Ну, стосовно унікальної інформації, я можу сказати, що в мене багато планів на наступний рік, і 20 січня у мене буде перший сольний концерт. У Caribbean Club в Києві. Ви запрошені, звичайно. Ух ти! Дякую. Я вже прийду. Тому я готую. Це буде дуже яскрава шоу-програма. Я представлю свою концертну програму. Буде запрошено багато зірок, ЗМІ. І буде дуже круто. Тому всі, хто дивиться, слухає, теж запрошую. Скоро вже офіційно ми це об'явимо у Фейсбуці і у соцмережах, але для вас це ексклюзивна інформація, ще ніхто так не знає про цей концерт. Клас! І я ось таку... Тільки ми і глядачі. Тільки мені глядачі. Приємно, що навіть ніхто не знає з людей, що буде концерт, а ми вже запрошені. У вас ще два відвідувачі є. Так, два запрошення для вас вже є. А ось дивіться, ви кажете, що буде багато зірок. Так. В принципі, чи думали ви коли-небудь створити якусь колаборацію з зірками? Якщо так, то з ким? Звичайно, думала і думаю над цим. Ну, зараз теж така інформація в мене є, записаний дует з лондонським репером. Ще пісня не вийшла ніде на платформах. Лондонський репер, почекайте, хто так. Це? Ну, коли пісня вийде, теж... інформація пролунає лише... Збивай мене, лише я так. Ловлю. Маюсь дізнатися. Я думаю зробити якось дует з якимось українським артистом, але поки що так на стадії роздумів та домовленостей, тому що ще немає. Але з лондонським репером скоро також вийде. Лондонські репери. Відповідно, пісня буде англійська чи україно-англійська? Англійська пісня, англійською мовою. Тобто я співаю, як я співаю, поп, а є його такі вставки реперські. Дуже прикольно вийшло. Тепер мені цікаво, хто це. Дуже цікаво. Ви інтригуєте, вам скажу, так? А якщо з українцями, ви кажете, в принципі, є варіанти? Є варіанти. А це чоловіки чи дівчата? Я розглядаю більш чоловіків. А чому так? Як справжня жінка, розумієш? Та що ж ти оце ж мені не даєш поговорити по-дівочому? Я поки що відлучуся від вашого спілкування, будете собі поспілкуватися, а я послухаю. А ви чому саме так вибираєте? Це тому, що в дуеті красивіше чи з погляду на професійність? Я оцінюю і професійність, і як в дуеті ми будемо виглядати разом, але якось так вийшло, що я хочу з якимось чоловіком дует зробити. Тобто я дружу із жінками, і з чоловіками, але поки що майбутній дует такий. І ми його будемо якщо читати. Майбутній дует з чоловіком, це буде якась лірична пісня, чи все ж таки це буде «Давайте будемо взривати всі танцполи»? Ну, звичайно, «Давайте будемо взривати всі танцполи». Мені подобається. Ну, просто я думаю, дует, хлопець, дівчина, там кохання, ой, але страждання. Це вже не цікаво нікому. Ні. Окей, тоді я поки що... І взагалі хочу вам сказати, що останній рік я знаходжусь у пошуку там нового матеріалу, і вже зовсім скоро, сьогодні прем'єра новорічної пісні, а через декілька тижнів вийде нова пісня, яка називається «Золотий ланцюжок». І вона вже в такому сучасному етно-стилі. Тобто я переходжу більше в цей напрям і буду робити таку музику. А чому етно-стиль? Тому що я українська співачка, українське коріння, я надихаюся українською культурою. Ми використовуємо в цій пісні майбутній майбутніх українські інструменти, там буде цимбали, сопілка, а також на «Золотий ланцюжок» ми записали там цілий український хор. Wow. Тобто я хочу якось просувати і також те, що нам рідне і близьке, тому що поп-музика поп-музикою, але те, що в нас всередині, це важливо. Я кожного разу, коли слухаю музику, де є ось такі там цимбали,
ну, звичайні інструменти, які, можливо, навіть і забуті, не сильно популярні. Кожного разу, коли я чую цю музику, у мене такі мурашки по тілі. І зараз ви говорите, і я відчуваю, як оце все просто проникає. Я надіюся, що це буде дуже крута пісня. А у нас унікальна можливість. Звичайно. Через 2 тижні виходить. Так. Ранкова студія «Правда тут лайв» чекає в прямому ефірі. Так. І телеглядачі на прем'єру чекають. Будемо робити це? Звичайно, якщо ви запрошуєте. Всі зараз це чули, зафільмували. Якщо що, вирізаємо, потім насилаємо. Ні, ми не вирізаємо, ми це вставляємо. Я і просто кажемо, потім... ось є докази, що ви говорили про це. Можна буде якісь порівняння, якісь, можливо, виконавці, які ж робили ось саме в фольку, коли йде аранжування, там, де записували якісь... Ну, тут тяжко сказати з кимось, що це якийсь там точно якийсь виконавець. Це, можливо, і якийсь мікс, і моє власне прочитання, тому що я не можу сказати, що це схоже на якогось там виконавця або якусь композицію. Ну, тут для мене немає такої схожості. Це буде щось нове? Ну, я сподіваюся, що так. Ну, тобто, я знаю, для мене це так, а як буде для слухачів, побачимо після прем'єри. А чим ви надихнулися саме на такий момент записати в такий фольк? Ну, взагалі, я там з дитинства співаю, і я співала більше фольку, але потім перейшла, як багато виконавців, у поп. І коли я все одно знаходжуся в пошуку, і я розглядала різні напрями, то вирішила повернутися до того, що я робила раніше, але зробити це більш сучасніше і робити вже авторський матеріал свій власний, а не переспівувати там пісні, які нам всі відомі. Хоча, можливо, таке теж зроблю, якесь сучасне прочитання чогось, що ми там давно знаємо, теж можливо буде. А як ви думаєте далі про розвивати свою творчість, доносити свої композиції телеглядачам через які ще платформи? Я чому запитую, зараз всі ж переходять на TikTok. Чи думали про це, чи у вас інші способи? Ну, я стараюся використовувати всі можливості, тому я є в Тіктоці, можливо, не так активно, як би це було потрібно, але я працюю і над цим, і я думаю, що також я буду і там. Ну, тобто я є у всіх соцмережах, там пісні мої і відео можна на всіх музичних платформах побачити, почути. Ну, і взагалі я планую після презентації своєї концертної програми робити тур Україною, і тому там буду знайомитися з новими глядачами, слухачами, якусь нову аудиторію для себе відкривати. Ну, взагалі, на моєму концерті можна буде почути весь матеріал, який ще не вийшов, і ці пісні і в етностилі, і те, що я робила раніше. Тобто, можна буде якось цілісно все побачити і почути. Клас. Ви знаєте, ми дякуємо вам за цю прем'єру, що ви довірили її нам тут презентувати. Дякую наші ранкові студії. Ми чекаємо на наступну прем'єру. І ще раз ви обіцяєте, що прийдете? Звичайно, обіцяю. Я запам'ятав. Я хочу нагадати вам, що із прем'єрською прем'єрою до нас сьогодні завітала Христина Северина. Ми вам дякуємо ще раз. Ми чекаємо вас вже з наступною піснею. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, як завжди, ми вас здивували та проінформували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно підписатися, поставити вподобайку і завжди бути поруч з нами.